9 вересня учасникам зустрічі, яка відбулася в обласному центрі, запропонували дискусію на тему реформи з децентралізації, кроки, перспективи та очікувані результати. Тема актуальна. Бажаючих її обговорити зібралось чимало – представники місцевого самоврядування, громадські активісти, журналісти. Тим більше, що сталася нагода поспілкуватися з авторами проекту реформи. Її розробляли фахівці громадської організації «Інститут розвитку територій», швейцарсько-український проект «ДЕСПРО», Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Представники цих організацій і завітали до Миколаєва. Юрій Ганущак, один з авторів проекту реформи, стверджує, вона має три ключові складові. Реформа адмінтерустрою – обов'язковий елемент досягнення спроможності громад, спроможності адмінтеродиниць. Це розмежування повноважень між державою і місцевим самоврядуванням. Це фактично те, що є в Конституції, в проєкті Конституції, обов'язковий елемент. Ну, і введення префекту – це елемент цього другого компоненту, і це фіскальна реформа. Фактично, фіскальна реформа вже стартувала, каже Юрій Ганущак. І її переваги миколаївці можуть відчути особисто. В місцевому бюджеті з'явились гроші на ремонт доріг. В плані адміністративно-територіального устрою також є зрушення. І в цілому по Україні, і в Миколаєві, зокрема. На вибори йдуть 159 об'єднаних громад. Причому це добровільне об'єднання, ніхто цього не чекав. Найбільш песимістичний прогноз було 5, оптимістичний – 50. Ну, ми маємо 159, і це з врахуванням того, що більше 20 завалило, зарубало ЦВК. За основу в створенні проекту реформи брали не лише польський досвід, як прийнято вважати. Скандинавські країни в цьому плані, як виявилося, нам ближче. У них теж був період добровільного об'єднання. Після того, як 5% об'єднались, було прийнято рішення про те, що все, побавилися. Уже не страшно, вже можна робити це не зовсім добровільно. Також вивчався досвід Прибалтики. З досвіду Прибалтики це не можна допускати об'єднання як попало. Ну, тому є таке поняття, як перспективні плани, навколо яких б'ються там і інсинуації різні ходять. Насправді це бачення держави оптимальної конфігурації адміністративно-територіальних одиниць. В Україні сьогодні лише дві області, де план перспективного розвитку не був прийнятий. В Миколаївській прийняли. Хоча не зовсім такий, як хотілося б, каже Ганущак. Переважна більшість громад, які затвердила Миколаївська обласна рада, вони відповідають методиці, відповідають баченню також держави. Ну, там 2, 3 чи 4 не зовсім відповідають, ну, але будемо виправляти помилки. Одним з ключових моментів в децентралізації Юрій Ганущак вважає створення префектури. Нібито це реальна можливість позбутись корупції. Самі префекти, мовляв, виконуватимуть виняткову функцію наглядову, аби все було згідно закону. Три форми, які зараз йдуть, які мають бути впроваджені з впровадженням Конституції, введення статусу префекту, розмежування. Ну, фактично, що це таке? Це є обласна державна адміністрація, ділиться пополам. Одна частина займається бюджетом, називається виконком обласної ради, а друга називається префектурою, яку очолює префект. Ота та, яка префектура, це є представництво держави на території. Вона здійснює контроль за діяльністю органів місцевого самоврядування і координацію діяльності територіальних органів. Це міліції, СБУ, ну, і інших інспекцій, всі інспекції координуються цією префектурою. Но воно не має ніякого відношення до місцевого самоврядування, тобто тут йде вивільнення енергії, яка накопичилась давно у місцевої еліти, але Київ там мішав цьому, тому що він призначав там людей з центру. Втім, є скептики, які вважають створення префектури кроком помилковим, хоча в цілому процес децентралізації підтримують. Рівень життя сьогодні вже такий, що подібна реформа необхідна негайно. Ну, це новела перечеркивається другим введенням должності префекта. Причому в тому же проєкті закону написано, що префект
является органом исполнительной власти. Кроме этого, те полномочия, которые даны префекту, ну, фактически перечеркивают все те возможности, которые как бы децентрализация дает исполнительным комитетам. Префект может принимать решения, отменять любые решения местной власти, не сильно объясняясь по этому поводу. Префектів ще немає, а от процес об'єднання громад триває вже наповно. Куцурубська сільська рада Очаківського району стала першою в Миколаївській області, хто наважився на об'єднання. Поєднавшись з Іванівською сільською радою, вони вже намагаються реалізувати свій перспективний план. Щоправда, питань у новоствореної громади поки що більше, ніж відповідей. Цей процес був, не сказати, що він був безболісний, трошки з усіма проблемами, але результат є, що ми вже на вибори йдемо як об'єднана громада, у нас будуть вибори по-новому, але є проблема, ми ще до кінця не знаємо про фінансування цієї громади. Так як ми пішли за перспективним планом і до кінця ми ще не знаємо, буде у нас подоходний, не буде. Депутат обласної ради Таміла Бугаєнко у складі депутатської групи, яка займається об'єднанням територіальних громад. Вона каже, спочатку дійсно було багато питань, люди не розуміли користі від реформи, тепер інакше. Настільки непонятно їм було, вони не розуміли взагалі формату цього об'єднання територіальних громад. І наскільки сьогодні вони вже прозріли, вони сьогодні совершенно інші люди. И то, что в некоторых районах вот сразу же поняли выгоды вот объединения вот этого, я думаю, что это заслуга, наверное, вот этих ребят из офиса реформ, которые прониклись вот этой ситуацией и, собственно, сегодня объясняют людям это каждый день. Я могу привозить сегодня очень много примеров. Вот та же Ульяновка, сидит Меланья, те же Кринички, та же Надбузская, село Надбузское. Там, где сельские головы, собственно, четко видят вообще перспективу развития своего села. Ульяновка Меланья говорит, что вот у меня на территории моей сельской рады есть воинские части, стоят воинские части. А це перспектива розвитку села. Цікавий факт. Миколаїв певною мірою був піонером щодо адміністративно-територіальних змін. І сталося це багато років тому. На території Миколаєва у нас є Тернівка, Велика Мала Корениха, Матвіївка. Чотири райони в області були. Вони всі об'єднались вже в свій час, декілька років тому. Тому що ми перші – Миколаїв, Одеса, Ровно і Львів. Чотири міста в Україні, які перші зрозуміли, що тільки об'єднавши зусилля і об'єднавши міський бюджет, тобто консолідувавши міський бюджет, ми зможемо щось робити в місті. Юрій Ганущак впевнений, що реформа дає всім новоствореним громадам абсолютно однакові умови на старті. А от як ними скористатися, залежатиме від інтелектуального потенціалу самих громадян та спроможності створити умови для залучення інвестицій. Цитата. «Той, хто залучає, повністю відповідає за того, кого приручив». Ти вже домовився, а десь в Києві сказали «ні», ну то який інвестор піде? Потім знову ж таки, якщо, ну от візьмемо дуже, ну не будемо говорити про Миколаїв, а візьмемо там ну, невеличку якусь сільську раду на території Миколаївської області, нинішній стан. Якщо інвестор приходить, а немає землі біля міста, і за виділення цієї землі відповідає сільська рада, міська рада, районна рада, обласна рада, зміна цільового призначення. Ну і інвестор покрутився і пішов в Молдову, де цих проблем немає. От реформа адмінтерустрою, вона це всі ці питання зглажує, всі ці питання вирішує. Потім знову ж таки реформа організації територіальної влади, тобто спроможна громада приймає рішення, а з боку держави тільки контроль за легітимністю, не за ефективністю, а тільки за законністю. То в такому разі договір з інвестором набагато легше заключити, тим більше, що корупція при цьому зникає, бо таких громад більше тисячі по Україні. І у всіх стартові умови одинакі. Наразі в Миколаївській області створено вже 20 нових територіальних громад. Всього трансформується понад 120.
Відповідно до перспективного плану, який ми ухвалили в червні місяці, має бути 32 територіальні громади. Це буде самоспроможні територіальні громади, це буде територіальні громади, яких вирішення питань місцевого значення буде на новій якості. Тобто ці громади будуть отримують повноваження, отримують відповідні ресурси для виконання цих повноважень, і від них залежить подальша доля розвитку тих громад, якщо вони надолужать відповідальність, власну відповідальність перед громадою за прийняте рішення. Дискусія, яка сталася 9 вересня, це лише один з багатьох заходів, ініційованих місцевим офісом реформ. Його мета в тому числі і подолання певного інформаційного вакууму, який поки що існує навколо процесу децентралізації. Саме тому було запрошено і представників проекту ДИСПРО, адже ті вже з 2007 року підтримують реформи, направлені на децентралізацію. Миколаївська область не входить в перелік тих областей, які фінансуються ДИСПРО. Втім, консультативну та методичну допомогу наші новостворені громади можуть отримати. Ми через навчальні програми, через різні способи, через розповсюдження методичної літератури, ми намагаємося долучити всі області України. Справа в тому, що, власне, наша фінансова підтримка, вона не є такою вже аж надто важливою, тому що в нас, наприклад, в Вінницькій області, ми завжди наводимо цей приклад, ну, по-перше, тому що Вінницька область одна з наших перших таких, знаєте, вже базових. Крім тих проєктів, порядка 50, які ми виконали в Вінницькій області спільно з громадами, ще є 20 проєктів, які були виконані абсолютно без нашої підтримки, просто при застосуванні тої методики і тої моделі реалізації проєкту і формування послуги водопостачання, які ми пропонували. Тобто ми пропонуємо підхід, модель, алгоритм, і це можна користатися в будь-якому регіоні України. Процес децентралізації тільки стартував. Поки що рано говорити про якісь конкретні результати. 2 роки, впевнений Юрій Ганущак, необхідно, аби плюси реформи стали очевидними. Ми прорахували всі деталі. Звичайно, політики можуть зіпсувати, але наше завдання, щоб вони кардинально не зіпсували. Тобто, щоб вони не змогли зламати систему так, що вона не буде працювати. І тому я думаю, що воно піде. Якби у нас було хоч трошки більше часу по реформі добровільного об'єднання, а інкубаційний період, тобто період дозрівання, це півроку, у нас було тільки 4 місяці. Було б у нас півроку, то результат би був набагато кращий. Ну, але реально по обсягу тої законодавчої роботи, плюс, знову ж таки, треба вчити тих же самих народних депутатів, плюс треба вчити громадянське суспільство, вас вчити. Вчити журналістів, бо розрізняти полову від реальних певних ідей, це 2 роки.